давати керівнику будь-якого рівня право на другу помилку. У нас вони мають право на 20-ту і 30-ту помилку. Вже ті люди, які починали керувати АТО і зробили всі ці помилки і всі ці дурниці на початку, вони продовжують керувати АТО. Тобто має бути просто механічний метод. Він не успіх, чи здійснює помилку, все, з посади призначається будь-який наступний. Навпаки, офіцер, який проявив здібності, він автоматично має підвищуватися на одну сходинку в посаді. За 2 місяці ми мали б вже іншого рівня.